Вітаю, друзі! Мене звати Ростислав, і в мене є для вас одна цікава новина. Від сьогодні ви можете стати спонсором каналу «Англійська по-простому». Чому варто подумати про це? Насправді є дві причини. Перша причина – це те, що ви можете мене і мій канал підтримати таким чином. Тому що зняти будь-який ролик з вивчення англійської – це вимагає колосальних сил і великої кількості часу. Тому ваша підтримка, вона не буде зайвою. Друга, більш вагома причина – це те, що ви отримаєте доступ до VIP-уроків, до подкастів, де ми з вами будемо разом вчитися розмовляти англійською мовою. Тобто це довгі, змістовні уроки з вивчення англійської. Ви вже, напевно, кілька з них бачили попередньо. Тому ласкаво прошу вас долучитися до цієї закритої спільноти спонсорів і нумо вивчати англійську разом і, що найголовніше, по-простому.